Вантажівка «Хюндай» та легковик «Део». Не розминулися на проспекті 50-річчя СРСР. При цьому обидві автівки рухалися у попутному напрямку. В районі дому номер 170 грузовий автомобіль завершав розворот, включив поворот і пропускав встречний транспорт. В это же время в попутном направлении двигался автомобиль «Део», который с неизвестных причин совершил наезд на стоячий автомобиль «Хюндай». В результаті такого наїзду легковик майже наполовину опинився під колесами вантажівки. У «Део» було повністю розтрощене водійське місце, тобто, вимята прямо як кусками. Ну, цілий був капот. Тобто, по ідеї, він під цей кузов автомобіля «Хюндай» влетів. Автомобиль, грузовой Hyundai, он, скорее всего, поворачивал или на заправку, то есть он остановился, а так как дорога мокрая, Део, скорее всего, не успел затормозить и таким образом влетел. Водій у важкому стані. У нього відкрита черепно-мозкова травма, перелам основи черепа, забиття. У його дружини струс головного мозку, черепно-мозкова травма. Схожі поранення і у їх 14-річної доньки. Постраждалих було доправлено до лікарні швидкої медичної допомоги. Галина Шподарева, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».